триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. У Китаї завершився 20-й з'їзд керівної комуністичної партії. На ньому затвердили одноосібне верховне лідерство Сі Цзіньпіна. Фактично Сі Цзіньпіна обрали головою Компартії Китай на третій п'ятирічний термін. Це безпрецедентно для сучасного Китаю. Що це означає для всіх нас і для України? Ми зараз поговоримо з нашим наступним спікером. Це Антон Ганоцький, експерт з Азійсько-Тихоокеанського регіону аналітичного центру АДАСТРА. Пане Антоне, добрий день, вітаю вас в ефірі. Добрий день. Тож, ми бачимо те, що дійсно Сі Цзіньпін вже втретє буде керівником Китаю. Тож, як ви гадаєте, чого ми можемо очікувати від його третього терміну? Чи це означає, що зараз у нього карт-бланш на 5 років і він може робити що завгодно? Оця подія, так би мовити, переобрання його на третій термін Сі Цзіньпіня, це взагалі, як ви сказали, безпрецедентна подія взагалі в китайській політиці. Вже після, як відомо, після смерті Мао Цзедуна було встановлено, так би мовити, обмеження на двохрічний термін, тобто генеральний секретар Компартії Китаю. Тобто там одна персона змогла займати там лише до там максимум 10 років. А Сі Цзіньпін зламав цю традицію і, по суті, де-факто він вже став генеральним секретарем Комуністичної партії Китаю, хоча офіційно буде про це оголошено завтра. А починаючи з 12-го року, коли Сі Цзіньпін, так би мовити, дійшов до влади, він почав партійні чистки. Тобто до цього в Китаї була велика проблема з корупцією. Тобто були там великі скандали. Наприклад, тут цікава була подія в 12-му році. Один із головних представників еліти Компартії Китаю, Бо Сілай, так би мовити, погорів на корупційних схемах, і Сі Цзіньпін використав для цього, щоб, так би мовити, посилити свою владу і прибрати конкурентів. І з 2012 року в Китаї почалася така антикорупційна кампанія, під час якої всі конкуренти Сі Цзіньпіня були засуджені через різні там зв'язки з злочинними організаціями, через корупцію і так далі. І завдяки цьому він зміг прибрати конкурентів. Ще, що варто сказати, у 18-му році були так проведені зміни в Конституцію КНР, яка дозволила Сі Цзіньпіню перебратися на третій термін, тобто де-факто необмежений термін. Тому варто сказати, що Сі Цзіньпін може обиратися на четвертий і далі. Тобто, де-факто можна сказати те, що він буде керувати Китаєм до смерті. А це, ну, взагалі безпрецедентна подія з часів Мао. Тобто, Сі Цзіньпін стає, так би мовити, другим Мао Цзедуном. От що цікаво було на 20-му з'їзді КПК, це те, що були внесені зміни до статуту Комуністичної партії Китаю, де-факто Конституції, де було встановлено, так би мовити, дві гарантії, які перша – це гарантування основного статусу генерального секретаря Сі Цзіньпіня в Комуністичній партії Китаю, а друга – це гарантування централізації влади партії в КНР. Що це означає? Це означає повна централізація влади в руках Сі Цзіньпіня та його наближених. Добре, от пане Антоне, ну от про те, що ви вже говорили, про те, що Сі Цзіньпін, він позбувся своїх конкурентів, говорячи про те, що він таким чином бореться з корупцією, от саме під час цього 20-го з'їзду якраз і сталося таке щось дивне, ну не всі розуміють, що це було, йдеться про те, що якось, ну чи то заарештували, чи то просто ескортували з цього зали з'їздів, так, у цього колишнього генсека Комуністичної партії Китаю Ху Цзінтао, повідомляють, що також по всій країні зараз йдуть арешти відомих представників Комуністичної партії Китаю. Тобто ми можемо так зрозуміти, що всіх тих, хто був проти того, щоб Сі Цзіньпін правив до кінця свого життя, ну тобто до смерті, так, що от, скоріш за все, зараз проти них будуть якісь відкриті справи. Чи ви так, розумієте це також та тим самим чином, як і ми?
Ну, що цікаво, у випадку Ху Цзінтао, то він був, так би мовити, представником фракції комсомольців. В Комуністичній партії Китаю існують, так би мовити, умовні фракції, які займають там різні позиції внутрішній і зовнішній політиці Китаю. І от якраз комсомольці і особисто Ху Цзінтао, вони були, виступали за зближення з Сполученими Штатами Америки, тобто налагодження відносин. І це не входило, так би мовити, входило в розріз з основної лінії, так би мовити, політики Сі Цзіньпіня. І як ми бачимо, що от оце сьогоднішній, так би мовити, цей випадок, ну доволі до речі, не зрозуміло, чи там є дві версії. Тобто, як ви сказали, там його заарештували, тобто перебрали. А друга версія, що йому просто було погано, там і на кефіду там було очевидно, що в нього здоров'ям не все добре було. Ну тобто, говорячи про це всю історію. Зараз іде, так би мовити, в Китаї існує, так би мовити, дві три такі течії, так, як я би сказав, яструбина, стосовно якраз відношення ведення зовнішньої політики, яструбина і ну, голуби миру, так умовно, так кажучи. От якраз після цього з'їзду перемогла перша лінія, тобто лінія такого жорсткого підходу зовнішньої політики, особливо відношенню до Сполучених Штатів. І так, з'явилася інформація, я сам читав в китайному там китайських ресурсах і тайванських теж, що зараз ідуть арешти оцих винних членів фракції комсомольців по всьому Китаю. Але ну чи правда це ми не знаємо, тому ну, важко сказати, побачимо згодом, ну тому що взагалі от важко досліджувати діяльність там внутрішні такі політичні там перипетії в Комуністичній партії Китаю, тому що це доволі закрита структура, і точно дізнатися, що там відбувається, ну це важко. Лише можна якось згадати там якісь теорії. Зрозуміло, пане Антоне, а от якщо ви кажете про те, що тут перемогли яструби, так, тобто ті, хто виступають за більш агресивну зовнішню політику Китаю, то от якщо говорити про те, що зараз відбувається в Україні, ну, тобто ми маємо на увазі, звісно, війну з Росією, то чого ми там можемо очікувати? Чи ми можемо очікувати тієї самої позиції Китаю, яка була з початку широкомасштабної агресії, в сенсі, що вони залишаються стратегічним партнером Росії, вони про це повідомили ще там на початку лютого, так? І при цьому нібито говорять постійно, що вони поважають територіальну цілісність України. Чи ми можемо побачити більш агресивні дії, зважаючи на те, що це все-таки яструби? На мою особисту думку, буде все-таки це продовження цього нейтралітету, який ми бачимо, так? Спочатку повномасштабного вторгнення Росії. Взагалі зміна якоїсь там позиції Китаю стосовно цього, якась там умовна підтримка Росії, ну тому що ну зараз взагалі підтримки таке, так би мовити, там сильної такої вагомої з боку Китаю для Москви. Ну її немає, її мінімум, так би мовити, те, що можуть китайці собі, так би мовити, дозволити. Тому що стратегічне партнерство Росії і Китаю, воно лише ну де факто воно лише на папері. А в реальності там зовсім інші розклади. А стосовно якраз України, то якщо умовно там ми скажемо так, якщо Україна там ну припустимо там визнає там або там буде налагоджувати тісні зв'язки там з Тайваном, наприклад, що болюча тема для Китайської Народної Республіки, то можливо Пекін і зважиться на якусь там військово-технічну допомогу Росії. Але на даний момент як Сі Цзіньпіню, взагалі комуністичній партії Китаю, ну зараз не вигідно підтримувати Російську Федерацію, ну і тим паче, що зараз кипкують в самій еліті, в самому соціальному просторі Китайської Народної Республіки з Росії, з її поразок в Україні, називають її там кульгавою качкою, а Путіна називають щеням. Тобто, ну говорити про якусь там зміну, там підтримку Росії не варто. А от говорячи про яструбину позицію, я більше тут маю на увазі якраз американський трек і трек Тайваню, тобто приналежності Тайваню. От саме в цьому питанні більше так буде зорієнтована нова така ну, продовження політики Сі Цзіньпіня вже на третьому терміні. Пане Антоне, а от чи мені здається, чи дійсно, ну, на такому високому рівні у України не було навіть перемовин з Китаєм от після 24 лютого, чи все-таки ми бачили якесь наше намагання достукатися до Піднебесної? Ну, як нам відомо, то з боку президента України були
спроби з'єднатися з головою, з лідером КНР, але, ну, як ми знаємо, це було невдало, і взагалі керівництво КНР ігнорує нас. А найвищі таке, які були найвищі контакти, які були між Україною та КНР, це було зустріч міністра закордонних справ Ван Ї з нашим міністром закордонних справ Кулебою під час Генеральної асамблеї ООН. Тоді там були такі короткі перемовини, де нічого такого важливого не змінилося. І на даний момент Китай, ну, продовжує ігнорувати нас, навіть дечому навіть не помічає, так би мовити, от останнє, там так була та історія з повномасштабною ракетною атакою Росії, так там стрілок, це і минулий. І китайці, вони проігнорували, то вони нічого не знали, начебто, і наше МЗС, так би мовити, критично це відізвалося, але, ну, китайці нас не чіпають, так би мовити, на даний момент. І не хочуть якось мати з нами контакти, тому що в їхньому баченні Україна це, так би мовити, це маріонетка США, взагалі це в їхній пропаганді, в їхніх державних там газетах, медіа пишеться про те, що це вся війна, вони війну називають українська криза, і звинувачуються в американці. Тобто вони не хочуть мати справу, так би мовити, з маріонеткою, а вони хочуть говорити прямо, ну, прямо з американцями. Ну, тобто так само і Росія теж дивиться на цю всю ситуацію. Ну, схожі так наративи. Коли ми говоримо про те, що от ми бачимо таку близорукість Китаю, те, що він просто не бачить України, немає її в їхньому фокусі, в фокусі Китаю. В чому тут проблема з нашого боку? Що ми робимо не так? З нашого боку, я б не сказав, що ми там чогось не робимо. Взагалі ми навіть намагаємося якось знайти підхід до Китаю і якось налагодити відносини, але все спирається в американо-китайське протистояння. Тобто, знову ж таки, повертаючись до цієї так бачення з боку Пекіна нас як маріонетку США, то вони нас, тобто, знаєте, з нашого боку є ініціатива, але, ну, відповіді на неї немає, вони не хочуть. А як, в якому випадку взагалі якась є там є можливість налагодити так там якісь відносини, щоб Китай нас помітив, це, ну, відмовитися там так від тісного там партнерства з американцями. Тому що на даний момент, особливо під час другого правління, другого терміну Сі Цзіньпіня, американо-китайські відносини загострилися до такого рівня, що будь-якого союзника, будь-яку країну, яка підтримує, яку підтримує Вашингтон, Китай розглядає як такого ворожу для себе. Ну, не так сказав би, а таку, ну, малому там рівні, так до ворожу до себе країну. Тобто, і в цьому якраз питання, що Китай і ігнорує нас, і, тобто, їм, і тут грає, до речі, роль і Росії, з якою вони все-таки підтримують якісь відносини, і особливо в чому, особливо в енергетичному плані, тому їм Росія експортує в дуже вигідних цінах, дуже вигідними знижками газ та нафту, і їм це вигідно. Тобто якось там жертвувати відносинами з Росії заради України, яку ще підтримує США, ідеологічний, так би мовити, ворог, то, ну, Пекін просто не буде цього робити, ну, зрозумілих причин для себе. Ну от, знаєте, десь 10 днів тому американський журнал Time, він вийшов з такою кавер-сторі, ну, тобто з головною статтею номера, яка мала назву «Майбутнє світу в руках очільника Китаю Сі Цзіньпіна». І тут вони посилалися багато на що, і, звісно, на те, яку важливу роль відіграє економіка Китаю в структурі світової економіки, наскільки сильно від неї залежить і Європа, і Сполучені Штати Америки, ну, і всі інші країни. І також говорилося і дійсно і про те, про безпеку, так, світову, про те, що, скажімо, Сі Цзіньпін, ну, якщо б захотів, то він би вже міг зупинити Росію. Як ви вважаєте, чи це перебільшення щодо того, що майбутнє світу в руках, ну, вже нового, можна сказати, нового старого очільника Китаю?
Ну, в деякому плані так, перебільшення. А не впевнений, що якби Китай би втрутився і намагався б зупинити Росію, Росію це б зупинило, тому що, ну, як ми бачимо, у Путіна, взагалі, його там шайки, немає якихось гальм, тобто їх це б не зупинило навіть тиск Китаю. А стосовно безпеки якраз ситуації, то тут, я думаю, мали на увазі якраз Тайвань, тому що якраз під час цього з'їзду, 20-го з'їзду, були внесені поправки стосовно статут КПК, стосовно того, що Комуністична партія Китаю та китайське керівництво буде запобігати проголошенню незалежності Тайваню. А Тайвань, США, ну, американці, вони гарантують безпеку і Тайваню, тобто можливе якесь там військове повернення, військове вторгнення китайської народної визвольної армії Китаю на територію Тайваню може спровокувати глобальний конфлікт. Тобто може існутися дві глобальні потуги, і це, ну, може реально вплинути на світ на найближчі десятиліття. Тобто от якраз в цьому плані в руках Сі Цзіньпіна і майбутнє світу. Тобто, чи буде він світом війни, чи буде це такий безпечний світ, якому дотримується міжнародне право та є повага до прав людини. Хоча в останньому у Китаю проблеми. При цьому ж ми бачили, ну, таку новину, повідомлення про те, що понад десяток народних депутатів України пропонують створити у парламенті групу підтримки Тайваню. Більше того, я тут процитую голову Комітету закордонних справ Верховної Ради Олександра Мережка. Він написав про те, що демократії повинні підтримувати одна одну, щоб вижити та перемогти. Чи не занадто ризиковано для нас зараз от виявляти таку відкриту підтримку Тайваню, як ви гадаєте? В деякому плані ризиковано, але треба розуміти червоні лінії, які ставив перед собою Китай, тобто через які ми не можемо переходити. Ми можемо там налагодити, відкрити, наприклад, представництво Тайваню в Україні, тобто, але там грає питання термінології, тому що от якби умовно ми там відкриємо так там місію, там, ну, неофіційну таку дипломатичну місію Тайвань, яка буде називатись там тайбейське представництво, то Китаєм там можливо якось буде там дипломатичний якийсь там демарш, максимум, можливо, якісь економічні санкції, не більше. А якщо ми там, ну, тим паче, що, наприклад, в Угорщині, так, яка має доволі такі тісні відносини з КНР, у них є тайванське представництво, яке називається якраз тайбейське представництво. А якщо ми там, наприклад, відкрили би тайванське представництво, ну, тому що в Китаї розглядають будь-які там представництва цього, так як вони називають, путівного острова, путівного регіону в різних країнах, дуже важливо, ну, там просто таке питання в термінології, що якщо ви там, якщо там є Тайбей, то це ще можна, це нормально, тобто, ну, не зрозуміло, там якась неофіційна організація. Якщо це буде там назва Тайвань, умовно, так, то це вже якісь заклики до проголошення незалежності, що є червоною лінією для КНР. Для нас було б непогано, якби в нас так відкрилося б представництво Тайваня, але ж під назвою там Тайбей, тому що, ну, Тайвань підтримує нас, зрозуміло, з початку війни, там колосальна підтримка, як в суспільстві, так і в плані там допомоги відбудові міст, фінансово, навіть в деякому там військово-технічному плані, це відходи в основному від громадських організацій. І нам потрібно підтримувати, так би мовити, відносини, це вже давно треба було робити, ще з березня місяця, тим паче озираючись на реакцію Китаю, і, ну, якісь там, якщо ми це зробимо, тобто відкриємо так в Києві там умовне представництво Тайбею в Україні, то Китай не буде виходити там якось за НАТО, там допомагати Росії і так далі. Вони там не буде такої серйозної реакції. Але якщо ми перейдемо ці червоні лінії, то все можливо навіть до розриву відносин.
Ну, от в тому і сенсі, що так, можна, є така думка про те, що не треба дражнити зараз китайського дракона. Повертаючись до того, що ви сказали, що от навіть Китай не зміг би зупинити Росію, а от як ви зрозуміли оту, ну, оті слова, чи, скажімо, ті обмін офіційними заявами з боку Путіна і Сі Цзіньпіна, ще це було під час саміту Шанхайської організації співробітництва в Самарканді, де Путін говорив, що розуміє перестороги Китаю, чому Китаю не подобається війна. Одні казали, що, знаєте, це Сі Цзіньпін каже, що треба завершити війну, в сенсі, щоб Росія вийшла з цієї війни. А з іншого боку є і друга думка, інша думка щодо того, що таким чином він просто демонструє Путіну, що дивись, ти маєш її закінчити якомога швидше, ну, власне, своєю перемогою. Як ви це зрозуміли? Тут більше грає роль те, що Китай хоче, щоб Росія досягла якогось такого малого успіху, ну, тобто було досягнуто якесь перемир'я, щоб заморозити цей конфлікт, і щоб Росія в такому стані, як вона є, вона залишилася на геополітичній арені. Тобто Росія доволі вигідна для політичного керівництва Китайської Народної Республіки в тому плані, що вона є таким ситуативним союзником, ситуативним, у протистоянні з американцями. Якщо там Росія розпадеться, так, то Китай залишиться сам на сам. І вони вимушені якось підтримувати Путіна. Ну, мінімально. Це мінімальна допомога, але хоч якась, яка залишає на плаву цей рашистський режим. І тому ці заклики до Путіна якраз завершити там війну в Україні, вони зрозуміли, що треба досягти якогось там результату, і особливо в дипломатичній площині, тобто домовитись хоч якось, щоб це завершилось. Я сумніваюся, що в Пекіні розглядають перемогу, повну перемогу Росії. Вони бачать, вони спостерігають за тими подіями, які відбуваються на фронті. Вони розуміють, що перемога Китаю, вона, вибачте, перемога Росії, вона, ну, просто мало ймовірна. Тому вони змушують Кремль хоч якось, хоч в якомусь форматі завершити це, тому що це б'є і по ринкам, це спричиняє інфляцію, особливо в Китаї. І б'є дуже по економіці, що, до речі, є одною з головних проблем правління Сі Цзіньпіна. Його, до речі, критикували партії через це. Пане Антоне, я вам дуже дякую за вашу аналітику. Антон Ганоцький, експерт з Азійсько-Тихоокеанського регіону, аналітичного центру «Адастра», був з нами на зв'язку, говорили про Китай. Маю нагадати, що в Китаї обрали втретє Сі Цзіньпіна очільником комуністичної партії. Це означає, що він, ну, фактично може стати правителем Китаю до власної смерті. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.